Ми знаходимося на 545-й дільниці, яка розташована на території Вінницького національного аграрного університету. І зараз поспілкуємося із головою цієї дільниці Романом Губрієм. Пане Романе, скажіть, хто голосує на вашій дільниці, мешканці яких вулиць і районів? Доброго дня. На нашій дільниці голосують люди, які мешкають в мікрорайоні село Пирогово, також мікрорайон, який знаходиться за ботанічним садом, також люди, які прописані по вулиці Пирогова. Третина людей проголосувала. Ситуація перед виборами, вона нагніталась. А хтось боявся йти, можливо, на дільниці в зв'язку з тим, що відбувається на Сході. Чи бачите ви якийсь острах у людей, які приходять голосувати? Я так не вважаю, оскільки приходять пенсіонери, оскільки приходять люди з малими дітьми, зовсім маленькими, яким надається змога опустити бюлетень в урну. Люди налаштовані позитивно і все спокійно. На 545-й дільниці також є представник серед спостерігачів Всеукраїнської громадської організації Комітет виборців України Лідія Тихолас. Яка у вас ситуація тут на 545-й дільниці? Все спокійно, все проходить без порушень. Виборці голосують так, як треба, по закону. Поруч зі мною вінничанин Іван Резніченко. Йому 18 років і для нього ці вибори перші в житті. Іване, розказуй, яким ти бачиш майбутнього президента? Ну, майбутній президент, по-перше, має бути чесним, тому що брехати народу – це якби не по-президентськи. Стосовно чи багата, чи не багата людина, це не грає такої важливої ролі, тому що найголовніше, як він себе подасть перед для людей і що він зробить, щоб нам жилося краще. Чесним. І щоб він відносився до людей, ну, як кажуть, відноситись до людей так, якби ви хотіли, щоб до вас відносились. Скажіть, будь ласка, от ви сьогодні прийшли на вибори. У що вірите? Я в що віру? Во всю перестройку віру. Да. Якою має бути майбутня держава і майбутнє? Майбутня держава має бути крепка, щоб люди жили 10 разів краще, ніж раніше жили. Проживаю другий проїзд Комарова 3. Не прийшло запрошення, прийшли ми голосувати. Ось ми в 4-му році голосували, в 10-му голосували, все. А це, кажу, що немає. Питаю, де ж не їхні проблеми. Я не знаю, чи ці проблеми, чому нас немає. Я, супруга і цей, ну, сім'я наша. Скажіть, будь ласка, в цілому ви перевіряли себе у списках цього? Ми перевіряли, нас не було тут. Ми вчора вечором пізно приїхали. Розумієте? Ми тут просто нас не було. І тому не знаю, яка причина не прийшло запрошення. Що далі думаєте робити? Не знаю, йти, я хочу голосувати. Що робити людині, якщо вона не знайшла себе у списку? Якщо людина не знаходить себе в списку в день виборів, згідно нового законодавства України про вибори президента України, вона не має права в цей день вже проголосувати. Вона втрачає це право. Тому що ми не маємо, члени дільничної виборчої комісії не мають права вносити самостійно цих людей у списки. На 545-й дільниці сьогодні свій голос за майбутнього президента віддав і виконуючий обов'язки Вінницького міського голови Сергій Моргунов. Люди хочуть вже стабільності, люди хочуть жити краще, люди однозначно вони вже визначилися з своїми кандидатами, за кого вони будуть голосувати. І я думаю, що саме от активна позиція людей забезпечить нам нормальне перетворення в державі. На 545-й виборчій дільниці нашого міста проголосували 355 чоловік. Всього сьогодні тут чекають 1595 виборців. Зараз 10 ранку, ми знаходимося на виборчій дільниці, розташованій у 4-й школі на вулиці Гоголя. Про те, як проходять вибори, розповість нам голова виборчої комісії Ніна Григорівна. Розкажіть, як розпочались вибори, яка явка виборців на сьогодні? Вибори
розпочалися о 8 годині ранку. Остаточної явки ми ще поки не підрахували, але голосування йде досить активно. Ви можете це бачити по скриньках, наповнених бюлетенями. Скарг якихось на непідготовленість не надходило. Перед днем голосування у нас були з міжнародної місії спостерігачів, які приходили з опитуванням, поставили нам оцінку відмінну. На виборчій дільниці присутні 5 спостерігачів. Зараз ми запитаємо одного з них, як проходять вибори. Розкажіть, будь ласка, зранку і до теперішнього часу, як вибори проходили, чи не було зафіксовано ніяких проблем? Доброго дня. Зранку було о 8 годині, та вже прийшли люди, вже стукали нам. Люди обізнані, люди знають правила голосування. Порушень не було. Взагалі проходить все на гарному рівні. 36 виборців цієї дільниці будуть голосувати за місцем перебування. Переважно це люди похилого віку. Найстаршому з них 98 років.